4 роки без Петровського. 19 травня 2016 року Верховна Рада назву нашого міста скоротила на 9 літер. З того часу не Дніпропетровськ, а Дніпро. Дніпропетровськ таку назву обласний центр отримав у 1926 році на честь Григорія Петровського, одного з організаторів Голодомору в Україні. Пам'ятник Петровському біля залізничного вокзалу знесли у січні 2016 року. І додам, що назву області змінити не вдалося, вона досі Дніпропетровська. 4 роки тому за зміни у рамках декомунізації проголосувало 247 народних депутатів. Рішення набуло чинності з дати ухвалення. Тоді думки дніпрян вже розділилися щодо нової назви, і вона подобалась не усім. Часто говорили про те, що перейменування – це дорого. Пропоную подивитися, як це було 4 роки тому. Комісія запропонувала 4 назви. Це Дніпро, Дніпровськ, Дніпрослав і Січеслав. Але на сайт міськради ми отримали дуже багато пропозицій, їх понад 40. Тобто самі різноманітні назви. Та зачем воно, дівчинка? Зачем? Ну, пусть воно так і буде. Дуже добре. Так і повинно бути. А як же? Взагалі мені не дуже подобається, що перейменовується. Мабуть, тому що вже привикли до старих назв. Перший час буде якось незручно, а далі буде нормально. Та ну, якби особо, ну, наверное, просто буде привикати складновато, але я думаю, пройде час і всі привикнуть. Петровськ приєднався до Петровського. Цього разу комунальники спрацювали на випередження і демонтували частину назви у цивілізований спосіб. Букви зараз знаходяться на складі підприємства, де і сам пам'ятник.